Друзі, всім привіт! З вами компанія Only Cars. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися про автомобіль Audi A4 B9 на повному приводі з Америки. Ці автомобілі йдуть тільки на бензині, на 2-літровому моторі. А мене цікавить реальна їх ціна в Україні, скільки вони реально коштують. Тому що люди постійно звертаються, кажуть, скільки можна їх привезти. Я б називаю суму, вони кажуть, та який сенс везти, якщо вона дешевше в Україні. Хоча дзвонили по машині з 25 тисяч. Саме головне, що я хочу показати вам реальну ціну за реальну машину, не якийсь там хлам перекупський або якась об'ява обман. А реальна ціна, тому що початок, як бачите, цін, там от 17 тисяч доларів, це перша ціна, люди думають, що це реально така. Перше, що ви можете бачити, виставив фільтри на цю машину. Це стандартні фільтри, якщо б ви шукали собі таке авто. Рік цього автомобіля, ми зараз розмовляємо про дорестайлінг автоматичної коробки передач, тому що бувала ручна іноді. Від дешевих до дорогих і пробіг до 150 тисяч кілометрів. В принципі, це навіть забагато, але я просто даю фору в українському ринку, тому що коли до мене звертаються, всі кажуть тільки до 100 тисяч кілометрів і не більше на кілометр. Добре, я даю фору невелику, щоб подивитися, яка реальна ціна у нас, і потім покажу вам машини, які ми привозили клієнтам і за яку суму. Додивитись до кінця, побачите всі реальні цифри, будете розуміти для себе, чи вигідно вам гнати, чи будете вибирати тут. Давайте почнемо. І так, на перше, що я хочу звернути увагу, перший автомобіль 12300 – це просто бита машина. Далі ми бачимо автомобіль з замазаними номерами. Це або якась проблемна машина, або ще щось. Ми їх просто будемо пропускати, бо 99% що це машина з проблемами, або її просто не існує. Далі. Друга машина – це 19800. Від 20 тисяч по факту в нас починається ринок. Як бачимо, якийсь обвіз, це преміум комплектація, найпростіше, бла-бла-бла. Ми головне бачимо цю фотографію, навіть я відкривати не буду, бачимо, що це тотал, її брати нема сенсу. Закриваємо. Будемо йти швидко, тому що їх багато. Далі. Замазані номери 20 тисяч, так само червоні номери, я вже дивився її, вона, якщо не помиляюсь, сильно бита, тому що в неї навіть немає ВІН-коду. І ви нічого не побачите, бо ніяка вона була, треба дзвонити власнику і дізнатися, в чому проблема з машиною. Далі замазані номери, далі замазані номери, далі це площадка, яка продає автомобіль, там також Total, зараз подивимося, там так само дивіться. Машину купили за 4 тисячі доларів, це преміум комплектація найпростіша, машина в хлам розбита, вся безпека стріляна, крім торпеди. Закриваємо, нецікава машина, поки що машин ніяких немає, неважливо яких. Далі відкриваємо, дивимося. Сочні диски, сочний колір, навіть нібито є дестроніки, але це заглушки, хто не знає. Преміум плюс комплектація, червоні номери, начебто гарно. Зараз прям я сам поїду і заберу її, підігрюємо ще сидінь. Вся така гарна, нарядна. Відкриваємо ВІН-код, опа, він закритий, що ж таке, що сталося. Я не можу подивитися, яка вона була в Америці. Червоні номери, нічого по машині ми не знаємо, скоріше за все вона була, ну, сильно вдарена. По-любому є якісь питання. Це ще Львів, тому що вони заганяються, там же відразу і робляться. Закриваємо, йдемо далі. Ми треба дзвонити і дізнаватися, скоріше все хлам. Далі, 21 тисяча, пробіг 150 тисяч. Давайте подивимося. По фотці бачите, що це Total, там і заміна мотора, скоріше все була, і RS4 обвіз, все таке класно, чудово, круто. Машина привозила чисто на перепродаж, як ви бачите. Далі. Машина 21800, тобто вже 22 тисячі доларів. До цього порогу бачимо вже преміум плюс фари, тобто Full LED, електронна приборка, великий монітор, начебто все круто. Вже дуже цікавий варіант, давайте подивимося, що ж з ним не так. Чому він так дешево коштує? Ну, пробіг 150 тисяч, нехай буде. Велико вже, але давайте подивимося. Машину купили за 1300 доларів. Як ви думаєте, що тут з нею не так? Давайте переглянемо. Морда вся бита, дно бите, колеса стоять криво обидва, все вибито радіатори, тут все в багнюці, дзеркало бите, далі гортаємо, опа, а це що, а це м'ята жопа. Ну, інших слів немає, дивіться, її ще взад в'їхали, тобто тут варилися, четвертя витягувалася, морда робилася, ну це знову ж таки мусор, я б таке навіть не відкривав на Копарті. Далі, відкриваємо автомобіль від компанії Автокредит, 22 тисячі доларів, 100 тисяч пробігу, преміум комплектація, це видно і так. Машина і машина, нічого поки що цікавого, нас поки що цікавить просто стан автомобіля. Відкриваємо Bitfax, дивимося, яка вона була. 4700 доларів її купили, знову ж таки, а що з машиною, білий салон, удар в морду, просто лонжерони всі пішли, фари звичайні, преміум комплектація, без приборки, без нічого. Маленький моніторчик, майже нічого в машині немає, як бачите, це, ну, смішна така ж, так само машина. Так, 22 тисячі ви можете купити, ви можете їздити на ній, але саме розумієте, що лонжерони там вже варені, можливо різані, морда перезібрана, все перероблено. Далі, 22 тисячі. Немає номерів, закриваємо. Наступна машина, чорна. 22 тисячі, немає номерів, закриваємо. Далі, біла машина, немає номерів, 22300, закриваємо. 22,5 тисячі вже, давайте переглянемо. Преміум комплектація, по фарам видно, звичайно, Xenon.
передивляємося, начебто все непогано. Звичайна приборка, немає підігріва руля, немає передніх паркетроніків, немає задніх обдувів, тобто це саме проста машина. В принципі, в ній є тільки підігріви сидінь, в принципі все. 8800, я вам скажу, це реально гарна машина, за свої кошти доволі таки непогана. Це саме перша машина, яку ми побачили з вами, 22,5 тисячі. Сама гола, абсолютно сама гола, Audi A4 B9 на повному приводі. Все, нормальне пошкодження, нормальний пробіг, нормальний стан. Єдине, що вона в самій простій комплектації. Плюс-мінус таку машину з Америки можна привезти до 19 тисяч. Це десь вже 3,5 тисячі економії. Але ніхто, в мене ніколи ніхто не приходив і казав, хочу А4 B9 максимально дешево. Всі хотіли преміум плюс на приборки, на бенгах. Далі, знову ж таки, машина з закритими номерами, 644 тисячі пробігом, як бачите. В чому питання? Вона сильно гарна за свої кошти, як я бачу, ще й бампера зроблені, а в Америці вона майже ціла. Ну, це окей. Далі, дуже цікава машина, і передивлявся, можливо, це дуже гарний варіант, 150 тисяч пробігів. В чому її питання? Вона в повному S-Line, тобто це зовнішній S-Line, диски S-Line, бампер S-Line, сидіння, руль S-Line, але в неї приборка не електронна, як бачите, пробіг 150 тисяч. В принципі, я думаю, що це реальна машина, в неї дуже непогані пошкодження, якщо я не помиляюся, давайте передивимося. І так, по фінкоду ми її знайшли на PLC Group, неважливо, на якому сайті ви це знайдете. І скажу вам так, доволі таки непоганий варіант за свої кошти, тому що це зовнішній S-Line, вона непогано виглядає, в неї нормальний плюс-мінус пробіг, плюс-мінус 130 тисяч кілометрів було в Америці, зараз 150, але ви повинні розуміти, це саме проста комплектація, хоч і S-Line є, приборка звичайна, бенгів немає, пам'ять сидінь немає, сліпі зони немає, є тільки передні паркетроніки, це все. Тобто, в принципі, це той самий преміум, але в дуже симпатичній обгорці. Також непогана машина, але пробіг. Багато кого такий пробіг не влаштовує. Давайте дивимося далі. Ще зауважу, що доволі таки дешева ціна для цієї машини, тому що далі ви побачите реальні ціни на машини. Я вже їх всі передивився. Реальна ціна преміум плюс або на схожу машину набагато вища. По ній або є якісь питання, або, ну, я не знаю, чому її не купляють так швидко. Далі. Автомобіль 23700 коштує. Давайте передивимося. Це звичайний преміум. Без нічого, на білому салоні. Це також непогана машина, але вона на білому салоні білого кольору. Небагато кому це подобається, я знаю. Хтось такі машини зовсім не дивиться. Але можете побачити гарний пробіг, гарне пошкодження. Я відкривати не буду, ви можете побачити тут в віконці. Тобто, по суті, там була заміна бампера, фари, капоту, крила і, можливо, ремонт якоїсь підвіски. Все, не більше. Тобто, це реально дуже гарний варіант. Далі. Чорний автомобіль 23800, продає Богдан. Дивимося. Непоганий автомобіль, але комплектація, давайте подивимося, немає бенгів, немає електронної приборки, немає підігріву руля, маленька мультимедіа, немає передніх парктроніків, тобто це так само, сама гола машина. Купили її ось у такому стані. Ну, в принципі, стан більш-менш, але ми не бачимо лонжерона, тобто треба дивитися, коли будете перевіряти цю машину в Україні, подивитися на її стан лонжеронів, як їх там зробили, ну, чи були вони погнуті. Треба запитати вже у власника, я так не бачу. Підмяті двері, підмяте крило, думаю, це не було проблеми в ремонті. 24 тисячі. Преміум комплектація, сама гола. Давайте далі. Вже ми на другій сторінці авторі, поки що ми побачили два гарних автомобілі. Один білий на білому, другий отакий чорний або сірий він був. Комплектація сама бідна, яка є, тобто преміум. Там нічого немає. Відкриваємо наступне авто, 23900, грубо кажучи, так само 24 тисячі. Гортаємо, преміум комплектація, електронна приборка. Маленький пробіг, великий монітор, бенги, світлий салон, задній підігрів, ну начебто шикарна машина. Перегнали 7 місяців тому, це означає, що вона точно куплялася на перепродаж, це зрозуміло і так, її купили, зробили і відправили. Що ми бачимо? Чи нормальна ця машина? В принципі так, але по ній є незрозумілі питання, дивіться, був удар в морду, начебто не сильний, так, тобто тут нічого критичного, знову ж таки капот, крило, можливо підвіска, можливо праве крило, задній бампер, четверть різана була, це зрозуміло, її не можна витягнути, нова ляда задня, і тут єдине питання по цій машині, чому вона незрозуміла для мене, дивіться, задня дверь не в зазорі. Тобто, скоріш за все, удар був доволі таки сильний, і за цього або її тягнули, або, можливо, бачите, тут зазори в дверях не стоять, а удар був ззаді зліва, тобто він доволі таки сильний вийшов. Тут зазори, бачите, нульові, ну, майже в упор. Тобто, її і різали, і тягнули, скоріш за все. Ну, така собі спорний автомобіль, але білий на білому салоні. Комусь сподобається, комусь ні. Поки що, таке собі. Далі.
24 тисячі – білий автомобіль. Як бачимо, це преміум плюс так само по фарам. Але є одне питання. Машина 2019 року, 120 пробігу, начебто небагато. Задні фари також біла на білому. Якщо не помиляюся, тут була електронна приборка чи ні, зараз подивимося. Так, тут електронна приборка і саме головне, що мені не зрозуміло по цій машині. Саме головне, чому я не вірю, що це реальна машина, в чому її головна проблема. На ній нема номерів. Вона з дистроніками, преміум комплектація, преміум плюс комплектація, пробіг не дуже такий великий, 24 тисячі. Вона в дуже гарній комплектації, і якщо ви перейдете і подивитесь на її стан, це абсолютно шикарна машина. На ній нічого майже не робилося, я маю на увазі по кузову. Її купили за 12 тисяч доларів, і купили її на перепродаж, тому що пройшло 8 місяців. Чому її зараз продають за 24 тисячі? Це питання. Вона вголу чисто, з ремонтом, там, з доставкою виходить дорожче, ніж її тут продають. А ця машина на перепродаж куплялася. По срокам, ну не буде людина продавати її там після 2 тисяч кілометрів. Можливо, щось сталося, і йому потрібно срочно гроші? Без проблем. Чому вона ще тоді не продалася? Це також велике питання. Скоріше все, з автомобілем великі проблеми. Або це фейк, тому що нема номерів, як я вже казав. Далі, 24 тисячі машина, давайте передивимося, преміум плюс комплектація, так само 130 тисяч пробігу, сірий салон, звичайна приборка, маленька мультимедія, нема передніх парктроніків, тобто вже питання, чому так, чому стоять гарні фари, переходимо на її удар. І як бачите, удар тут не слабкий, ну це просто тотал, тут же дивіться, лонжерон просто стоїть не прямо, а горизонтально, ну закриваємо, навіть не спілкуватися про неї не хочу. Ще один мусор. Далі, Boss Auto продає, ну це вообще прикол, коли бачите такі, не саме Boss Auto, просто площадки, задавайтесь питанням, вони ж продають для себе, і вони повинні заробити на цій машині. Дивіться, і спортсидіння, і диски, які гарні, ну шикарні абсолютно, мені дуже подобаються. Непоганий колір, темно-сірий, багато кому він також заходить. Дивіться, пам'ять сидінь є, нема бенгів, але ну це таке вже питання, за такі гроші, начебто гарна машина. Так вона топлена просто була, waterfoot. Закриваємо, йдемо далі. І так, автомобіль 24,5 тисячі, преміум комплектація, 24,5, ну цікавості немає, бо там були і дешевші машини, преміум, ми шукаємо преміум плюс, далі сірий преміум плюс, шикарний колір, шикарні диски, мені дуже сподобалась ця машина, чисто із-за зовнішнього, дивіться, великий екранчик, приборка електронна, нема підігріву, але це таке питання, не всім він потрібен, передні парктроніки, все круто-круто, Penguin Dolphin, дивимося на ДТП, 7 місяців назад купили автомобіль. 6200. В принципі, вона начебто без питань. І реально, скоріше все, це реальний автомобіль. Але є питання, чому я таку не брав з Америки, саме під клієнта, тому що не відкривається капот. Якщо нема фотографії капоту, удар йде в морду. Я б не рекомендував ніколи брати такі авто, тому що ви ніколи не дізнаєтеся, що там під капотом. Як воно робилося, чи там були якісь там проблеми, чи ні. Тут є другорядне пошкодження механіки, але це не є проблема, тому що воно другорядне. Якщо б воно було основне, це було б вже питання. В принципі, машина непогана, але по ній є питання, її треба прям їхати і дивитися, як її зробили, які були питання під капотом, коли вона приїжджала, бо тут просто цього не видно. Далі. Цінник вже, нагадую, 25 тисяч доларів. Ми все ще не знайшли просто реального гарного варіанту для преміум плюс комплектації. Як бачите, це преміум навіть на маленькому моніторчику на приборці. Абсолютно гола машина, 25 тисяч доларів стан, я знаю, там гарний, можете подивитися. Кому цікаво, 25 тисяч доларів можете для себе записати. 24-25 тисяч – це реальна машина, преміум комплектація у нас в Україні. Гуртаємо далі. 25 тисяч – так само преміум, 25 тисяч – так само преміум, 25 тисяч – так само преміум, 25 тисяч – начебто непогана машина. Відкриваємо. Що ми тут бачимо? Дивіться. Шикарна, чорні диски, просто сок. Вона не на учоті стоїть, її купили на перепродаж, ну такий є, бачите, тобто 5 місяців тому вона пригнана, її зробили. Давайте подивимося, яка вона була. І, о боже, вона вже не плавала, вона горіла. Круто, ну горіла машина. Щоб ви розуміли, горіла машина ми також ніколи не беремо, тобто вони будуть воняти, з ними є проблеми, що саме горіло. Якщо горіло кузов, то це треба перекрашувати повністю, зашкрібати оцей пластик, зміняти всі ці запчастини. Воно можливо далі воняти, десь якісь із-за температур фара поплавилася, з-за температури йде зміщення десь геометрії металу, він десь гнеться і, не знаю, десь там буде потім проблема. Це так само машини, ну, не дуже гарні, м'яко кажучи. Тому йдемо далі. Далі бачимо змазні номери, преміум комплектація. Далі, білий автомобіль непоганий, давайте відкриємо, подивимося. Вже 26 тисяч доларів. Починали ми з 20. Дивимося.
Комплектація преміум. Угу. Круто. Кому вона потрібна? Ну, в принципі, комусь треба, але шукаємо далі. Мені вже цікаво знайти преміум плюс. Преміум плюс так само, преміум плюс так само, преміум плюс так само, преміум плюс. Давайте, 26,5 вже тисяч. Дивимося. Плівка. Виглядає дуже сочно. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Доволі таки гарно виглядає машина. І так, що ми бачимо? Електронна приборка, великий монітор і передні парктроніки, підігрів руля. Непогано, сліпі зони, Bang & Olufsen. Що нас цікавить по цьому авто? Яке воно було в Америці? І чи є тут по ним питання? 4 роки назад її приганяли, тобто вона була майже нова. Давайте подивимося в Америці, яка вона була. І так, її купили за 10 тисяч доларів у США, це доволі таки непогано, але її купили в 2019 році, тому це дешево. Давайте подивимося, чому така ціна. Ось вам і відповідь. Начебто машина непогана, але вся четверть повністю перерізана. Її різали, думаю, аж отут по стійку, тому що тут двері зачеплені, її так вирізали четверть. Зрозуміло, чому така ціна. Ця сторона начебто ціла. Безпека ціла, все гарно. Машина, в принципі, непогана, якщо вас не бентежить те, що у вас повністю різна четверть. Не просто фільонка, да, не зарізана, а четверть. 26,5. Поки що машина не ідеальна. Так само я б таку не підбирав клієнту. І так, наступний автомобіль 26,5, так само бачимо на дистроньках. Люди підписали цей компетішн, але таких не було. Давайте ж дивимося. Виглядає так само сочно, чорні диски, S-сидіння, ну пушка просто, електронна приборка, підігрів руля, все це є. Дивимося, яка була вона в Америці. 7600 її купили, 33 тисячі миль, як бачимо, дійсно преміум плюс комплектація, чорні диски. Ага, гарне пошкодження, просто шикарне. Давайте подивимося під капотом, якщо це можливо. Ну, капот не відкривається, тут не зрозуміло, куди був саме удар. Тут я вам просто не підскажу, треба дивитися, є підкапотка, але не зрозуміло. Тут може просто отак мотор зійти і все, і що ви будете робити далі з ним, не зрозуміло. Машина з питаннями, тому що, можливо, лонжерон пішов, можливо, ні, можливо, удар пішов вище. Це не зрозуміло. Посилювач начебто стоїть на місці, але мотор. Тобто така машина з питаннями. Треба їхати, знову ж таки, дивитися. Ціна вже 26,5. Наступне авто. Boss Auto Premium 26,5. 26,5 за преміум. Готові дати такі гроші? Дивимося далі. 26,900. 27 тисяч доларів. Серебряста машина. Гортаємо. Бачимо преміум плюс, електронна приборка, велика мультимедія, передні парктроніки, все це є, Bang & Olufsen, сліпі зони. Непогана комплектація. Дивимося, в чому ж тоді проблема цієї машини, якщо вона є. Кузов в рідних деталях Audi. Давайте ж перевіримо, що ж цієї машини не так. Running Drive, передній удар. Дивимося, який тут був удар. Так що ми бачимо, в принципі, реально дійсно непоганий удар, тому що тут була заміна двері, заміна крила, заміна фари, передніх бамперів, можливо, дотрихтовочка легка була. Підвіска так само під заміну, так само під заміну, безпека всередині. В принципі, це перша гарна машина на комплектації преміум плюс, до якої сильно немає ніяких питань. Безпека – це не проблема, такий удар – це не проблема. Не думаю, що він був дуже сильний. Головний удар машини прийняла боком. Тобто не в лонжерон, не в моторний відсік, не в стійку, а якраз у двері і у крило. Можливо, отут от під передньою двері, під крилом, невеличка вмятинка, але це не є якоюсь там проблемою великою. Повертаємося до машини. 27 тисяч. Це ціна на преміум плюс, перша шина. Давайте далі. Біла. Замазні номери. Круто. Далі. Темно-сині. Замазні номери. Давайте подивимося. Це преміум комплектація. Круто, круто. Що було з машиною? О, це цікава машина. Давайте подивимося. Преміум комплектація. Замазні номери. Але для нас це не є якоюсь преградою. І так, що ж ми бачимо? Чому машина так дорого стоїть на авторі? Да тому що це її реальна ціна. По суті, машин в кращому стані немає. Дивіться, в неї невелике пошкодження є по лівій стороні в двері. Ну, абсолютно, і це все. Тобто, стріляє подушки і заміни двері. В принципі, нічого. Ця реальна машина дуже гарна, але, ну, за таку ціну нема сенсу її купляти. Ну, тобто, у цьому і суть. Дорого за таку машину. Вона так само гола. Дивимось далі. 27300. Преміум плюс комплектація. 27300. Білий колір. Чи не білий? Ні, білий колір. Непогані диски, тобто непогана машина. Давайте подивимося у салоні. І це навіть не електронна приборка. Добре, давайте далі. Отака є гарна машина. Вона на фотографіях виглядає дуже сочно. О, які фотографії, ти дивіться. Я вже хочу її купити, навіть не буду дивитися, які пошкодження. Машина гарна, приїжджайте, забирайте. Гарний руль, електронна приборка, гарні диски, S-Line. Сидіння так само, так, S-Line. S-Line сидіння, ну вона без питань гарна. Давайте подивимося. О, а що це таке? Топлена. Угу. Машина була топлена. Ну, друзі, це так само мімо. Це так само машина проходить повз нас. Вона вам не цікава, вона топлена. Виглядає супер. Далі, 27500. Перебираємо всі машини. Вирвало оцю ліву сторону, непогано. Давайте дивимося, що продає Boss Auto. S-Line так само. О, це вже непогана начебто машина.
Давайте подивимося. Її брали на перепродаж. S-Line, якщо я так розумію, це преміум плюс в S-Line. Угу. Так, що ми бачимо? Стрільна безпека, це знову ж таки не є великою проблемою. Головне, мене цікавить це пошкодження. Чи критично вона, чи ні? Відразу кажу, скоріш за все, ні. Треба було б подивитися просто на фотографії більш детально, тому що на корпораті, тому що вони більш є гарної якості. Головне питання, що просто не зачепило тут коробку, бо такий удар начебто вирвало просто колесо. Головне, щоб не було ніяких проблем з коробкою. В принципі, машина дійсно гарна і за свої кошти вона непогана. Електронна приборка, є, бачимо передні парктроніки, задня камера. Думаю, що це один з найнепоганіших варіантів, який продається у нас. Давайте далі. 27800, грубо кажучи, вже ми дійшли до 28 тисяч доларів. Преміум плюс комплектація, вже зимою сфотографовано, скоріше все, її буквально пару днів назад виклали. Так, її виклали десь 2 неділі назад, 44 тисячі кілометрів пробігу. Чому її не купляють? Тому що поки що, скоріше все, дуже дорого для людей. Дивимося, в принципі, удар не поганий, але треба бачити під капотку. Під капотки ми не бачимо, тому ми не можемо нічого сказати. Де лонжерони не зрозуміло, і що там було з мотором, не зрозуміло. 6200 доволі таки дороговато за такий сильний удар, мені здається. Ми купляли удар набагато слабкіший і за таку ж саму ціну. Прикольне слово, мені дуже подобається, коричнева шкіра, я б собі тільки такий хотів, але ж беремо, що є. Далі, 27900. Гортаємо. 2019 рік, бачите, машина наполірована. Це що таке? Круто зроблена, я бачу вже. Угу. Дивіться, не змогли навіть пофарбувати нормально крило переднє, так розумію. Шикарний салон, преміум плюс комплектація. Начебто дуже непогана машина. Такий був удар, якщо давайте подивимося більш детально його. Ну, машині також торба, дивіться, ось лонжерон. Просто вісить. Його відірвало прямо від посилювача бамперу. Думаю, удар був доволі таки сильний, глибокий, просто машина назад зіграла. Скоріше все, цей лонжерон або різаний, або витягуваний на місце, тому вона виглядає круто, 19-й рік, начебто вже такий мікрорестайлінг був оцей бампер. Але машина не варта такої уваги. Давайте подивимося далі. 22990, начебто 10 доларів знижки. Так, удар був прямо в морду, дуже такі цікаві диски перший раз такі бачу, а тому що це не оригінальні, скоріш за все. Так, подивимося, електронна приборка є, велика мультимедіа, скоріш за все, камера 360, Bang & Olufsen. Чомусь я у цій машині не бачу сліпих зон, не бачу Bang & Olufsen і не бачу передніх парктроніків. Давайте подивимося, в чому проблема. Що не так? Машина дійсно 19-го року, дуже сильний удар. Занадто сильний удар у цієї машини, я вам так скажу. Тут обидва лонжерони пішли гармошкою. Давайте йти далі. Ми вже дійшли до 28 тисяч, прям таки дуже впевнено. Так, давайте подивимося, гарні диски. Прям шикарні, думаю, що вам їх і не віддадуть з машиною. Подивимося, як вона виглядає. Гортаємо. Вся безпека стріляна, це не є, тому що такі проблеми. Все це робиться і робиться гарно. І от саме головне питання, не відкривається капот, а бачите, удар був начебто доволі такий глибокий. Тут треба дивитися, і що там було під ним. Скоріше за все, нічого критичного, але ж це треба розуміти. Коли будете дивитися таку машину, вам треба заглянути під капот і передивитися лонжерони. Крашені, не крашені, товщиком пробити і все продивитися. Наступна 28,5 тисяч доларів. Чорна. Це вже в універсалі, це вже, так розумію, Європа, скоріш за все. Це вже німецька машина, і як бачите, це вже доволі таки жирна машина, тому що вона без електронної чомусь приборки, без підігріва руля, з маленьким моніторчиком, але з дистроніком, з проекцією і, як я бачу, з матричними фарами. Круто. Давайте дивимося далі. Наступна ціна 2800, але це Allroad. Allroad трошки інша машина, вона дуже рідка, вона не всім подобається, кому ж вона дуже подобається. Я їздив на такій, вона більш м'яка, тому вона поцікавіше буде. І так, ціна 29 тисяч. Що ми бачимо? Це так само 19-й рік, тому що цей бампер, оці диски, вони є тільки в 19-му році. Задній бампер також вже рестайлінговий, по суті, ну, мікрорестайлінговий. Спортивні сидіння, велика приборка, велика мультимедіа вже. Є парктроніки, є музика Bang & Olufsen. Давайте подивимося, яка вона була в Америці. Перше авто, яке достойне вашої уваги, на преміум плюс комплектації, 2019 рік, продається на автриє за всього нашого, на всього 28900, 29 тисяч. Пробіг нормальний, закриваємо на це очі. 29 тисяч – це перша ціна автомобіля в Україні на преміум плюс комплектації. В принципі, далі не бачу сенсу сильно йти, тому що далі вже ціни, ну, космічні. 30 тисяч за таку машину – це дуже дорого. За 30 тисяч ми вам привеземо вже рестайлінгову модель, яка буде в преміум плюс комплектації. Бо останній раз ми привозили 20-й рік, синій колір, там було 70 тисяч пробігу. Вона вийшла людині в 25 тисяч доларів під ключ, з ремонтом, з усім абсолютно. Там були слабкі пошкодження, ось я прикріплю сюди, ви побачите це. Повертаємося до машини, яких ми розглядали. А4P9, 17-19 рік,
пробіг до 150 тисяч, а краще до сотні, повний привід, електронна приборка. Я пригнав прям таких машин в останній час, щоб ці ціни були актуальні, дві штуки. Електронна приборка, повний привід, ви можете розраховувати від 22 тисяч доларів. Якщо ви хочете престиж комплектацію, таку саму я так само привозив, щоб була і проекція, і камера 360, і все. Це вже близько 24 тисяч. Який сенс брати їх в нас? В принципі є, якщо ви хочете взяти швидко і у вас нема часу чекати. Якщо у вас є час, простіше взяти з Америки, тому що навіть преміум комплектація сама проста, вона буде до 20 тисяч доларів, преміум плюс до 22, престиж до 24. Це все реальні ціни, тобто реальні приклади автомобілів. Остання машина, яка приходила людині, вона дуже сильно сподобалася. Це преміум плюс комплектація. Так само тут прикріпляю фотографії її, як її робили, в якому вона була стані. Вона людині вийшла 18 900 доларів. 18 900 вийшла машина. Люди кажуть, що це не вигідно, я кажу, що тут пошукаю ще. А мені багато хто писав, що вони шукають тут вже півроку. І просто взяли якийсь хлам там, який знайшли. Тому дивіться, в нас зараз ринок дуже нестабільний, він постійно росте вгору то вниз. Машин гарних дуже мало, тому що гарні машини залишаються в сім'ях, дуже погані продаються, як ви бачили на прикладі. Тобто ми просто дві сторінки гортали, там машин буквально одні-дві штуки гарних є. Починаються гарні машини з третьої сторінки, але ціна вже 27 тисяч. 27 – це вже новшки. Це вже ми вам пригонимо тоді рестайлінгову версію. Тому, кому цікаво, звертайтесь в компанію, ми вам допоможемо прогнати ваше ідеальне авто.